Привіт, я Мирослава. Це рубрика «Нитка до нитки», де я показую і розказую про рукоділля моєї мами Оксани. Подібні відео ви зможете знайти в створеному списку відтворення, який саме так і називається «Нитка до нитки». А також я створила плейлисти музики, яку ви можете включати, коли в'яжете. Всі посилання на плейлисти і списки залишаю в описі. Стандартно нагадую про підписатись на канал, ставити вподобайку і писати коментарі. Відео про 3 попередні тижні є уже на каналі. В попередніх відео я показала результати за перші 3 тижні, а сьогодні давайте перейдемо до результатів 4-го, останнього тижня. Минулого тижня мама в'язала дракончиків, а цього за подібною схемою зв'язала зайчиків. Мама підготувала нитки Yarn Art Dolce різних кольорів, а саме білий, м'ятний, світло-рожевий і небесний. В принципі, колір тут не важливий, адже з них будуть зв'язані зайці, а вони можуть бути різного кольору. А також синтепон, використовувала гачок 4 мм, ножиці, голки для зшивання, очі на безпечному кріпленні або коралики. Починала мама з деталей, а саме з лапок, які в'язувала потім у основу і в вушок. Потім, звичайно, наповнила синтепоном і перейшла до голови. Далі пришила вже зв'язані вушка. Намітила булавками, де саме потрібно пришити очки, а потім відповідно і пришила коралики, зробивши також утяжку. Далі мама оформила мордочку. І ось такий перший зайчик вийшов. Надзвичайно милий, а особливо хвостик. Гляньте. А далі ми вирішили, що одного я залишити просто не можна, і мама зв'язала йому друзів. Як можемо замітити, двоє з них мають кольорові очі на безпечному кріпленні, які чудово підходять до їхнього хутра. Наступна іграшка також атмосфера несе святково-зимово. І на неї мама підготувала нитки коричневого відтінку, тілесний, бірюзовий, базовий білий, чорний, який за текстурою не такий вже м'ягенький. Також взяла коралики, різні голки, ножиці, паличка від сушів, гачок номер 4 і синтепон. І почала мама з основи. Далі перейшла до голови.
зв'язала ось такі рюші і надала вигляду плаття. Завдяки цьому іграшка гарно стоїть без опори і не падає. Можемо замітити, що мама зробила утяжку і як тепер виглядає голова. Далі мама зв'язала деталі, а саме руки, крила і ось таке волосечко каштаново-кавового кольору. Зверніть увагу уже з укладкою. Наступним кроком приступила до пришивання цих деталей і по стандарту. Спочатку булавками закріплення, а потім і власне пришивання. Волосечко пришила тоненькою ниткою того самого кольору. Далі мама перейшла до оформлення личка, ну і останній для завершення образу – це аксесуари. Тут можна використовувати фантазію. В майстер-класі янголятко має віночок з квітів, але наші янголятка будуть різдвяні, тому ми порадились і вирішили дати оформлення ниткою сріблястого або золотистого відтінку, а в ручки ось такі малі дзвіночки або сердечка. А ось і кінцевий варіант. Всі вони такі яскраві, красиві, вони вдягнуті в свої найкращі наряди і ніби чекають заспівати вам якусь колядку. Але вони додають святкову атмосферу надзвичайно. Мама вже взяла всі необхідні деталі для наступної іграшки для їжачків, а саме синтепон, нитки різних кольорів, бачимо, які доволі звичайні, так і трішки незвичні мікси. Базовими, які згодом мама використовує в кожній іграшці, це два відтінки пастельного бежевого відтінку і чорні. Вони є антипілінговими і чудово тримають форму. А м'ягенькі кольорові коричнево-бежевого, а також середньо-персикового відтінку, рожеві і такі кольору коралового дерева, а також ось таких цікавих міксів сіро-синього поєднання і коричневого. Також коралики, голки, ножиці і 3 гачки номерів 2, 3 і 4 мм. Мама почала з носика, як бачимо, гачок змінила на 2,5 замість двійки. Потім переходила до основи гачком 3.
І далі продовжила в'язати основу гачком номер 4. Потім наповнила синтепоном, пришила коралики і вишила бровки. Ось і результат. Їжачки є різні, і світленькі, і темненькі, і такі зміксовані, такі осінні-осінні. Все як в природі. Маючи таку колекцію, можна їх підбирати по погоді і настрою, а саме восени він так часто змінюється. Пізнаєте? Це ж ті мої улюблені жабки. Вони просто неймовірно. В першому тижні марафону я про них детальніше розповідала, як мама їх в'язала, і мама вирішила на моє прохання зв'язати їх більше, а саме ще 3. Тому їм тепер веселіше. Заходіть в попереднє відео і дивіться детальніше процес в'язання. Виглядає доволі просто, дивлячись, що саме мама підготувала, а саме синтепон, нитки м'ягенькі одного коричневого кольору, такого ж кольору нитки для зшивання, очки і носик на безпечному кріпленні, різні голки, гачок 4 мм. Все доволі просто, але яка красота з цього вийде. Мама почала з деталей: лапки, а згодом і хвостик. Потім перейшла до тулуба, в'язуючи попередні деталі. Бачимо, як поступово нашої іграшки стає все більше. І тут мама прийшла вже до мордочки. Яка вона неймовірно мила і весела. Як кажуть, красота в деталях, так і тут. Ось і очки, ротик, делікатно вишиті війки та бровки і майстерно зроблені утяжки. Також мама окремо зв'язала вушка і приступила до фіксації булавками їх, а потім і пришивання. Також додала білу нитку кругом очка, щоб зробити їх ще краще. А ось і неймовірний результат. Ці цуценята наче живі. Мені вони надзвичайно сподобались. А вам? Ось і довгоочікувана 100. Ми справились із поставленим завданням цього марафону.
На днях буде повне відео з усіма іграшками, зв'язаними за вересень, за період цього марафону. І не лише. Вересень ще не закінчився, мама продовжує в'язати. Так що залишайтесь на моєму каналі, підписуйтесь, щоб не загубити, ставте подобайку, щоб я розуміла, що відео вам подобається. І пишіть коментарі, діліться враженнями, побажаннями. Люблю, цілую, обнімаю від себе і від моєї мами Оксани. Па-па!